Цього вересня минає 510 років від битви під Оршею. Нагадаю, що сьогодні це якраз Білорусь. Тоді, 1514 року, очолюване князем Костянтином Острозьким Литовсько-Руське військо разом із Королівством Польським розбило московитів, завдало значної поразки на полі бою. Отож, про це в деталях з вами і хочу поспілкуватися. Як це було і чому? Тому битва під Оршею є такою значущою для нас, хоч і часом ніби малопомітною? Розумієте, тут ситуацію взагалі треба розкладати на декілька абсолютно різних шарів. По-перше, битва під Оршею – це настільки сторінка української історії, скільки сторінка історії Білорусі, сторінка історії Великого князівства Литовського. Українців на той момент, давайте будемо казати, відверто не існувало, існували русини. Це населення, яке проживало на українських землях вже після Руської держави, після Русі України. Це населення тих українських, сучасних українських земель, які входили до складу Великого князівства Литовського. Якщо ми будемо говорити про битву під Оршею, то це все ж таки, давайте будемо казати відверто, сторінка мілітарної слави Великого князівства Литовського, де українці відіграли важливу роль, але далеко не вирішальну. Так, Костянтин Острозький був головнокомандувачем цього війська, але він не був єдиним командувачем. Так само українські війська, українські контингенти входили до складу цього війська, але не всі моменти бою вони вирішували. Тому ми просто не маємо в цій ситуації бути Росією, бути Московією, ми не маємо привласнювати чужу історію. Ми маємо знаходити в усіх цих моментах свої сторінки, своїх героїв, але при цьому не привласнювати героїв і сторінки історії інших держав. Тому що для Білорусі, особливо в той момент, коли зараз з них така ситуація поглинення Росією, будь-яка сторінка мілітарної слави є надзвичайно важливою для формування їх мілітарної ідентичності. І мати б нам такого союзника, який в нас був в 1514 році, було б набагато цінніше, ніж мати те, що ми маємо зараз. Якщо говорити про саму битву, то її не можна відділяти від всіх подій, які відбувалися на той момент у Центральній та Східній Європі. Це надзвичайно насичений період. Це період, коли одночасно зіткнулися потуги, можемо казати, трьох держав – Великого князівства Литовського, Королівства Польського, Московського царства за панування на цих територіях. Надзвичайно важливим елементом цього були українські землі, які на той момент входили частково до складу Королівства Польського, частково до складу Великого князівства Литовського. На той момент самостійної української держави, на превеликий жаль, не існувало. І, відповідно, тодішні, скажімо так, предки українців, русини, вони становили надзвичайно важливу військову потугу насамперед Великого князівства Литовського. І на той момент для Великого князівства Литовського було два головних противники – це на сході Московське царство або Велике князівство Московське, і на південному сході, на півдні – це було Кримське ханство. І якраз князь Костянтин Острозький уславився у боротьбі як проти Московського царства, так і проти Кримського ханства. Тому що відкидати татарську або кримську загрозу на той момент також Велике князівство Литовське не мало собі жодної можливості. Так само слід говорити, що князь Костянтин Острозький фактично все своє життя провів як військовий лідер, як полководець. І, скажімо так, перед битвою під Оршею в нього були абсолютно свої рахунки з Великим князівством Московським. Він програв одну з попередніх битв, потрапив після цього в полон, і вже втікши з полона, він в 1514 році, очолюючи військо Великого князівства Литовського, вже, скажімо так, взяв реванш за попередню поразку.
Тому ми, коли говоримо про цю битву, ми маємо враховувати всі надзвичайно складні елементи тогочасної східноєвропейської буденності. Ми маємо враховувати, що тогочасне українське суспільство, русинське суспільство було дуже сильно імплементовано у внутрішнє життя Великого князівства Литовського. Ми маємо чітко розуміти, що українські військові контингенти були складовою частиною війська Великого князівства Литовського і не діяли самостійно, хоча й зберігали традицію, скажімо так, певної автономності, яка тягнулася ще від часів Руси України, і яку литовська влада, навіть підтримувала, запровадивши принцип «старовини не чіпаємо, новини не вводимо». І якраз, скажімо, те, що б ми зараз назвали в такому розумінні народне ополчення, або, скоріше сказати, контингенти, набрані на території Київського князівства, на території Подільського князівства, на території Волинського князівства. І вони були одним з основних контингентів, які відіграли свою роль в Оршанській битві. Так само не слід забувати про артилерію, яка на той момент була одним зі складових, з важливих складових елементів тогочасних бойових дій, а також піхоту, насамперед польську піхоту, найману піхоту, яка також відіграла свою важливу роль у цій битві. Тому найбільш правильним було б казати, що перемога під Оршею – це якраз перемога спільних зусиль литовського, русинського, польського війська під проводом видатного українського полководця. І на політичному рівні це визнають всі три наших держави, тому що в нас є окремий підрозділ Литовсько-Польсько-Українська бригада або Литполуклибріг, яка і носить ім'я, славетне ім'я князя Костянтина Острозького, а також на своїй емблемі вона має три перехрещених мечі, які особлюють собою військову потугу трьох народів, які перемогли у битві під Оршею. Пане Василю, а якою була чисельність обох сторін і наскільки переважали московські сили? Ми бачимо, що по-різному деякі історики трактують кількість військ по обидва боки. Що вам відомо про це? Чисельність військ була приблизно однаковою. Вона коливалася в межах 40-50 тисяч з кожного боку. Значної чисельної переваги в жодної зі сторін не було. Не слід забувати, що все, що ми знаємо, дуже багато, що ми знаємо про битву під Оршею, ми знаємо з так званих наративних або з оповідних джерел, які не є документальними, які описують події, і за тогочасною, скажімо так, традицією прийнято було частково завищувати сили супротивника для того, щоб показати власну потугу. Ну і робити цифри зазвичай круглими для того, щоб воно легше читалося. Тому казати про те, що українське військо або литовсько-руське військо з польським контингентом значно поступалося московському війську, це було б неправильно. Сили були приблизно рівними, і в тому якраз і полягає талант Костянтина Острозького, що він, не маючи значної чисельної переваги, зміг використати переваги власного війська, зміг використати переваги місцевості і досягнути такої важливої перемоги. Пане Василю, а якою була передісторія конфлікту? Ви про це щойно дещо зазначили, але все ж в деталях. Чому ця війна мала доволі велике, я так розумію, значення, як і для Литовсько-Руського князівства, так і Польщі, і врешті для Московії? Ну, давайте знов-таки будемо казати, це не одна війна, це не один момент. Постійні війни між Великим князівством Литовським та Великим князівством Московським, потім Московським царством, йдуть від середини 14-го сторіччя. Угу. Тобто на той момент вони вже нараховували більше ніж 150-літню історію цього конфлікту. Так само ці війни будуть тривати ще майже 120 років, і завершаться вони лише в середині 17 століття, коли Московія остаточно
вирішить дуже надзвичайно важливо для себе московську, вибачаю, смоленську проблему і важливо, ну, велику проблему білоруських та українських земель. Тому казати, що ця битва щось розпочала або щось завершила, ну, абсолютно буде неправильно. Це один з проміжних, хоча й дуже гучних епізодів цієї війни. А на той момент війна йшла головним чином за велику потужну фортецю Смоленськ. Фактично навколо Смоленська всі ці війни оберталися протягом майже 200 років. І все це зводилось до того, що, незважаючи на доволі такі вдалі дії Литви, Московія поступово просувалася все далі, далі, далі на захід. В 1634 році Москва поверне собі Смоленськ. В 1654 році розпочнеться вже її боротьба за Україну. В 1555 році розпочнеться боротьба за Білорусь. Це вже 17-те сторіччя. І тим самим казати, що перемога Костянтина Острозького вплинула на загальний перебіг подій, можна, але це, ну, скажімо так, не буде правдою. Вона вплинула конкретно на події десятиріччя від, там, скажімо так, від 1510 приблизно по 1520 рік. Тому що після цього для Великого князівства Литовського більш актуальною стане загроза з кримського напрямку, і Костянтин Острозький буде воювати там. А в Московії розпочнеться черговий період боротьби за владу, і на певний момент західний напрямок для неї стане неактуальним, але після того, як в 1570-х роках Іван Грозний посилить свою владу, розпочнеться черговий етап Лівонської війни. Це якраз буде війна з Великим князівством Литовським. Тоді знов-таки цей напрямок активізується, але на той момент вже вести його буде об'єднана держава Річ Посполита. І це вже буде зовсім інша історія. Пане Василю, а чому саме Костянтин Острозький, чому саме його вибрали йти на Москву, керманичі, я так розумію, і польської держави тодішньої, і князівства, Великого князівства Литовсько-Руського? Ну, в принципі, тут все дуже просто. На той момент ці посади були виборними. І, відповідно, обирали ту людину, яка користувалася найбільшим авторитетом, але й мала ще можливість під свої знамена, конкретно під своє ім'я, зібрати значну кількість людей. Тому і було обрано, власне, Костянтина Острозького, який був, ну, давай не будемо забувати, фактично одним з перших магнатів, який володів величезними територіями, якому були підвладні величезні землі, і ці землі мали можливість виставити велику кількість як професійних вояків, так і допоміжних військових контингентів, що на той момент було надзвичайно важливим. Та сама, ну, картина, яку ви зараз показуєте, битва під Оршею, там є один з надзвичайно цікавих моментів, це побудова переправи через ріку, і, власне, її якраз і робили українські контингенти, які мали досвід будівництва переправ, будівництва мостів. І, власне, Костянтин Острозький був обраний через те, що він мав вже на той момент більше ніж 30-річний бойовий досвід, а також можливість зібрати під свої прапори значні військові контингенти. Пане Василю, а відповідно цікаво, зважаючи на ті події, які відбувалися 510 років тому, що хотіли від князівства Литовського, від Польщі, від тогочасної частини України московські війська? Чому воєвода Іван Челяднін йшов на ці землі? Чого він хотів досягнути? Ну, по-перше, воєвода Іван Челяднін був, за великим рахунком, ніхто, і звали його нікак. Воєвода Іван Челяднін виконував наказ великого князя Московського, як, власне, це зараз роблять російський генералітет, російські командувачі. Фактично, тогочасна Московія хотіла те саме, що хоче Росія, якщо осучаснити, щоб НАТО не просувалося на схід. Тобто це була звичайна
боротьба за сфери впливу, і Московія, так само як Велике князівство Литовське, відстоювала право володіти даною територією, але і ті, і інші обґрунтовували право на володіння цими територіями, якраз спадковістю руської спадщини, володінням цими землями від найдавніших часів і тим, що вони фактично належали або вважали, що вони належать до одного правлячого роду Рюрікович. Тому це таке поєднання звичайної династичної боротьби і боротьби за території. Я б не шукав тут жодних якихось надзвичайно дивних моментів. Звичайна війна звичайного 16 століття. Просто є така думка, що московські війська йшли, так як і нині, освобождати якісь території, якесь населення. Я так розумію, що це просто якийсь міф або ж щось подібне до неправди, так? Ну, це бажання, скажімо так, деякі події давнини осучаснити, підтягнути їх під сьогодення. Я б цього не робив, тому що тогочасна історія, вона... І цікаво тим, що її не треба осучаснювати, її не треба прикрашати, просто треба розуміти, як думали люди 16 століття, на що вони спиралися, чим вони свої дії обґрунтовували. І, ну, відверто кажучи, скажімо так, той же самий Костянтин Острозький, перебуваючи в московському полоні, коли користувався усіма можливими почестями, бо для московитів він був нащадком тієї самої династії Рюріковичів, до якої належали московські царі. Тому тут є дуже багато моментів, які, скажімо так, частково патріотична свідомість наших громадян може не сприйняти. Тут треба жити реаліями 16 століття, а не реаліями століття 21. Тобто ті події, вони є такими прагматичними, я правильно розумію? Вони є абсолютно прагматичними, вони є спрямованими на чітке володіння територією, на володіння і управління населенням, яке здатно сплачувати податки, для того, щоб в подальшому просто збільшувати свою політичну і економічну вагу в боротьбі за владу. І тут ми можемо говорити, що якраз боротьба йде за надзвичайно важливі з економічної точки зору шляхи, які були потрібні ті самі Московії для проведення успішної торгівлі з Заходом. Тобто, знов-таки, тут не все так однозначно, як вони люблять казати, що фактично боротьба з західним впливом велася для того, щоб мати більший вплив на Захід і мати можливість мати більш тісні торгівельні стосунки з Заходом, насамперед з тогочасною там Німеччиною, Ганзейським Союзом, пізніше, коли Іван Грозний буде організовувати і зв'язки і торгівлі з Англійським королівством, з тією самою Швецією, хоча і постійно вони будуть воювати, знаходитись час від часу в стані воєнних конфліктів. Пане Василю, як перемога над московитами вплинула на кар'єру князя Костянтина Острозького, яке місце він посів у європейській історії? Відверто кажучи, йому щось досягнути після цієї перемоги, щось зайвого, було, ну, доволі таки важко, тому що він фактично мав вже все, чого в його статусі можна було досягнути в Великому князівстві Литовському. Але після цієї перемоги він отримав власний тріумф, він отримав урочистий в'їзд в Вільно, він отримав там додаткові землі, він отримав статус Геркулеса Руського, тобто надзвичайно почесний на той момент. І фактично вже до кінця своїх днів він був незмінним командувачем усіх військових контингентів, які на той момент виставляла Велике князівство Литовське. А для європейської історії це дійсно непересічний полководець, полководець часів Ренесанса, який на той момент провів абсолютно вдалу битву, абсолютно успішну битву, яку так само слід вивчати, якщо там порівнювати з чимось одночасним, не менше, ніж з битвою при Павії у 1525 році. Тобто це абсолютно рівнозначні події, але якщо Карла V знають в усьому світі, то для того, щоб нам популяризувати Костянтина Острозького там за межами Литви, Польщі, Білорусі та України, ну, треба докластися якихось інформаційних зусиль.
Пане Василю, на завершення, наскільки важливо зберігати пам'ять про цю битву у сучасній Україні? Ну, давайте будемо казати відверто, що пам'ять про цю битву зберігається. Через те, що в нас, ну, в 2014 році було, м'яко кажучи, в вересні не до 500-річчя, то ця подія якось, ну, скажімо, випала з інформаційного поля, хоча були і випущені марки, було видано багато книжок, були видані ювілейні монети. Пізніше якраз постать Костянтина Острозького, вона стала одним з символів національного спротиву. 30-та окрема механізована бригада отримала почесне іменування Костянтина Острозького. Тобто пам'ять про нього і про цю битву вона постійно зберігається. Це свідчить те, що фактично кожного року по декілька разів в інформаційному просторі битва про Оршу виринає і про неї вже не забувають. Вона стала сталим елементом шкільних підручників, вона стала одним з основних наративів воєнної історії України. Тому я сподіваюся, що вона вже на довгий час закарбована в українській національній, в мілітарній пам'яті. Пане Василю, а чи використовують сучасні Збройні Сили України, можливо, якісь тактичні ходи, підходи до війни, до оборони, до наступу, які застосовував свого часу Костянтин Острозький? Що вам відомо про це? Ну, якщо б ми це робили, то ми б залишились в межах 16 століття. На щастя, Збройні Сили України знаходяться в 21 сторіччі, і на даний момент вони вже самі складають мілітарну моду на ті чи інші прийоми, які в майбутньому будуть вчити вже майбутні військові. Можна порівняти, що там, наприклад, Збройні Сили України, деякі українські командувачі, вони є рішучими, вони використовують військову хитрість, вони намагаються використовувати перевагу в тих чи інших зразках озброєння, вони намагаються використовувати більш досвідчені контингенти на напрямках можливого удару. Можна про це казати, але це не є типові маркери воєнного мистецтва Костянтина Острозького, це є типові маркери воєнного мистецтва людей, які хочуть досягнути перемоги. Що ж, дякуємо вам за цю інформацію і за включення до нашого етеру, за цей історичний екскурс. Отож, для аудиторії нагадаю, що спілкувалися про битву під Оршею із воєнним істориком і керівником громадської організації «Центр мілітарної історії» Василем Павловим. Пане Василю, на все добре і тримаємося. До побачення, тримаємося.